Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну усні на наяву, вишневу свою Україну, красу вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.